За 5 років продукти з ЄС в Україні подешевшують на 10%. При цьому асортимент деяких товарів збільшиться на третину. Експерти підрахували, що першими зиски від співпраці з ЄС у рамках асоціації відчують саме українські споживачі. Громадяни матимуть доступ до якіснішої та безпечнішої продукції, а виробники перед споживачами – більше відповідальності. На стихійному ринку, що майже в центрі столиці, кипить торгівля. Тут товари від виробників переконують продавчині. Усе як домашнє, без ГМО та консервантів. Здорове харчування нині в моді. Тож конкуренції з європейськими товарами тут не бояться. Домаша добріша. Кому треба, люди сюди приходять і беруть. Перші вигоди від асоціації відчує саме споживач. За кілька років асортимент має поповнитися товарами з ЄС. Імпорт напоїв збільшиться чи не на третину. М'ясної продукції на 14%, молоко та яйця ввозитимуть на 7%. Більше. Побільше виробів із цукру, тваринних жирів та олії. Виробники боротимуться за споживача і цінами, так? Тобто запропонувати і якістю, тобто запропонувати якісніший товар дешевше. Якісні товари з країн ЄС за доступною ціною стимулюватимуть і зниження ціни на вітчизняну продукцію. Тому експерти обіцяють полегшення не лише для шлунка, а й для гаманця. Звісно, вони будуть дешевше, як мінімум, на ті 5-10%, на которые сейчас существуют импортные пошлины. Это не апробация, но это период времени, когда для нас граница открыта, а мы ее еще не полностью открыли, означает, что мы должны здесь сделать наше домашнее задание. ЄС очікує від українських виробників запровадження системи контролю якості та безпечності ХАСП. Вигоди обопільні. Українська продукція перевірятиметься за стандартами ЄС, а виробники без додаткових сертифікатів отримують зелене світло для експорту. Окрім цього, в Україні повинен запрацювати єдиний уповноважений орган, який відповідатиме за якість та безпечність продукції від лану до столу. Саме найкраще ми будемо вивозити. А що на сьогоднішній день може заставити національного виробника робити найкраще? Крім грошей, я вам можу сказати, ніхто. Якщо підприємство, відповідаючи вимогам Європейського Союзу, зможе продавати свій товар в 2-3 рази дорожче, ніж той продає всередині держави, ми заставимо всіх інших відповідати цим вимогам. Нині Україна активно експортує збіжжя, овочі та фрукти. А за обсягами постачання олії входить у трійку лідерів світу. Ласуть європейці вітчизняним медом. Торік виробники курятини також відкрили європейський ринок. Поступово на європейських ядках з'являються солодощі та українське пиво, як от в цьому німецькому супермаркеті. Вітчизняну продукцію мешканці Альянсу замовляють і в інтернет-магазинах. Кілька років поспіль ЄС підтримує реформування української галузі харчової промисловості та аграрного сектору. 5 законопроєктів разом із сучасним лабораторним устаткуванням та навчання українських фахівців – це інструмент, який отримала Держвідфітослужба перед ратифікацією угоди про асоціацію. Запровадження угоди про асоціацію – непросте завдання, але ми готові вас підтримати і політично, і технічно. І цей проєкт є гарний приклад практично технічної підтримки. Щодо представників делегації, вони також долучилися до співпраці. У нас є також колеги у Брюсселі, в Ірландії, вони підтримуватимуть проект. Уже схвалили в Єврокомісії в Брюсселі обрати групу підтримки Україні. Це 30-40 професіоналів. У напрямку взаємного зближення працюють і українські фахівці. Днями кожне з міністерств поповнилося новими відділами з євроінтеграції.